традиційно перед новорічними святами ціни на продукти зростають. Цього ж року, кажуть на тернопільському ринку, як не дивно, але вартість продуктів залишається стабільною. Ще в середині листопада на 2-3 гривні зросли ціни на молочні вироби. Це продавці називають сезонним і традиційним здорожчанням. Приблизно з 1 листопада піднялася ціна на молоко, а зараз ціна стабільна. Сметана сеператорна 35 гривень, збирана 25, і сир 25 гривень, кілограм жирний, 20 пісний. Подорожчання як на зиму, як завжди. Падають надої молока, худоба менше доїться, відповідно, і продукція трошечки дорожча. Я вважаю, що якщо молоко хороше, сметана домашня, і вона проходить ветеринарно-санітарну експертизу, то її варто купити, навіть якщо вона дорожче, допустимо, за ту продукцію, яка знаходиться за сіткою там чи на стихійних ринках. Що стосується інших продуктів, то ціни не змінювали впродовж останніх кількох місяців. Сьогодні десяток яєць вартує від 8 до 10 гривень. Не подорожчали і фрукти. Ринок та супермаркети перенасичені цитрусовими, бананами, гранатами, кажуть продавці. Схожа ситуація і на м'ясних прилавках, тому і вартість м'яса майже не змінилась. За кілограм полядвиці треба викласти в середньому 58 гривень, шинка задня – 45, передня – 40 гривень за кілограм, сало – по 30 гривень, ребра з м'ясом – 35 за кілограм. Щодо прогнозів на подорожчання, я б не сказала, тому що якщо воно мало подорожчати, вже подорожчало б від теперішнього часу. Це завжди починається набагато скоріше подорожчання перед святами. На сьогоднішній день я цього не спостерігаю. Ажіотаж зараз і навколо меду, маку та пшениці. Тернопільські господині завчасно готуються й до приготування куті. Кілограм пшениці сьогодні коштує 4 гривні, 40 гривень – кілограм маку. За літр чищених горіхів просять 30 гривень. І найдорожчий мед – літр 60 гривень.